На об'їзній трасі неподалік КПП «Ужгород» сталася аварія. Автівка врізалася в задню частину фури. Вантажівки стоять тут у два ряди, а легкові авто просто не мають змоги проїхати. За словами водія фури, шофер легковика в'їхав у фуру через те, що з протилежного боку на великій швидкості рухалися дві машини. Стояли тут в очереді на кордон, їхав водій. Там якась помеха вроді би була у нього спереді, там одна друга машина об'їжджала. Нема куди діватися, і він вже якби спричинив ДТП. На місці аварії поліція склала протокол, забрала розбитий легковик і організувала проїзд другою смугою траси. Та шофери фури, які стоять тут по декілька днів, нарікають. Частина далекобійників хоче швидше оминути чергу і починають ставати у другий ряд. До того ж, машини тут їздять часто занадто швидко, тому ризик ДТП високий. Одна полоса стоїть, що машини сплять, не можуть рухатися, а друга полоса машини об'їжджають і стають просто, щоб їх не об'їхали другі машини.